Цілий лиман із нечистот виявили жителі села Новодмитрівка на Черкащині. Фекалії справжньою рікою течуть у місцеві яри з території звалища сусіднього райцентру Золотоноші. Нестерпний сморід у цих місцях стоїть вже кілька років, але сам розлив люди виявили буквально кілька днів тому. У ситуації розбирався Станіслав Кухарчук. Далеко до нього? Вісім кілометрів ще. Голова Новодмитрівки веде нас на екскурсію місцевими ярами. У повітрі довкола нестерпний сморід. Він шириться на кілька кілометрів, а причиною – ріка з каналізаційних стоків. Від людського ока її приховують дерева та кущі. Ну, добиратися до місця розливу, як ви бачите, доводиться суцільним чагарником. І не дивно, що його тільки-тільки недавно побачили, тому що тут люди майже не ходять. Отруйну річку виявили кілька тижнів тому жителі Новодмитрівки. Вона тягнеться на кілька кілометрів, а бере початок на території Золотоніського полігону твердих побутових відходів. Тут справжнє озеро з каналізаційних стоків. Глибоке? Воно все ж дивиться. Михайло Назаренко підозрює, на полігоні навмисно зливають нечистоти з вигрібних ям, щоб не вести їх на міську очисну станцію. Згідно інструкції, полігон твердих побутових відходів призначений, умовно кажучи, для сміття, а не для рідких відходів. Для рідких відходів у міста Золотоноші є очисні споруди. У тому, що це каналізаційні стоки, впевнені в екологічній інспекції. Вони вже відібрали проби ґрунту в місцях розливу. Результати попередніх досліджень вражають. У землі концентрація амонію та хлоридів перевищує допустимі норми майже у четверо. Амоній свідчить про те, що це життєдіяльності людини. Свідчить про те, що життєдіяльності людини випадає. Хлориди – це теж свідчить про життєдіяльності людини. Чому на полігоні зливають каналізацію? Ні його директор, ні представники Золотоніської міської ради відповісти не змогли. Єдиний коментар вдалося отримати від вахтерки. Відмовчитись тепер не вийде, кажуть екологи. Зона забруднення понад 6 тисяч квадратних метрів і загрожує екологічним лихом. Масштаби вражають. І, судя по всьому, рядом ґрунтові води проходять. Можливо, вже забруднення підземних вод відбуватися. Тут ж місцеві жителі, краниці. Це може причинити екологічну загрозу жителям. Факт забруднення екологи зафіксували і документи вже передали до правоохоронних органів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область.